Путинка разгуляли. Старков. Небезпечно отпускає м'яч. Ось небезпечний момент. Помиляється Януш Ладуцька і відкривають слід футболіста енергетика в цій гульні. Помилка нашого капітана. Та з фланга Максим Козиренко. Маранов. Безпечний момент. І суддя запалює офсайд. Суддя запалює офсайд. Правым флангом. Вельми небезпечно. Іде навіс у штрафную. Хто перший на м'ячі? Перший м'яч Козиренко, але небезпечні удари вже 2-0. Так, не змогли як слід вибити м'яч за штрафной. І